І 22 працівники столичної швидкої вже імунізувались проти коронавірусу. Жодних ускладнень не зафіксували. Як себе почувають медики, скількох ще планують щепити найближчим часом? Про все це розпитаємо Артура Якущенка, старшого лікаря з медицини невідкладних станів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Києва. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пане Артуре, ви вже вакцинувались? Я ще не вакцинувався, але в черзі на вакцинацію, і як тільки скажуть, що можна вакцинуватися, я знову одразу ж поїду і вакцинуюся, отримую свою дозу. Скажіть, одразу ж хотів би вас дещо поправити. Станом на сьогодні у нас вже 41 працівник нашого підприємства отримав свою дозу вакцини. І ніяких ускладнень, ніяких алергічних реакцій внаслідок застосування вакцини не спостерігається. Спасибі за уточнення. Будемо знати тепер уже більш точну статистику. Які взагалі настрої серед ваших колег? Готові вакцинуватися? Є такі, які, можливо, проти? Яка взагалі ситуація серед медиків? Все точно так же, як ви говорите. Є ті, які готові вакцинуватися без проблем, є ті, хто категорично проти, і є ті, які вагаються, чи вакцинуватися, чи ні. Загалом ми плануємо вакцинувати, згідно списків, які подані в Департамент охорони здоров'я міста Києва, 280 працівників нашого підприємства, які виявили бажання отримати вакцинацію від COVID-19. Так, а чи багато перехворівших? Тому що, наприклад, пояснюють в МОЗі, що лікарі поки відкладають, бо, мовляв, вони перехворіли, у них ще на певний час є антитіла. Антитіла, так, імуноглобуліни G. За весь час пандемії у нашому центрі на коронавірусну інфекцію захворіло 330 працівників. На даний час 9 з них перебувають на лікарняному, а 327 одужали і продовжують працювати. Що ви можете сказати про безпечність вакцини? Ну, мабуть, це питання потрібно задавати алергологам та імунологам, які б... Головне, чи ви не боїтеся? І от просто, щоб зрозуміти вашу думку, чому все-таки потрібно вакцинуватися? Хочеться почути це від медика. Ну, тому що вакцина є єдиною дієвою процедурою для того, щоб вберегтися від такої небезпечної хвороби, як COVID-19.